повістки онлайн в системі «Оберіг», які зміни чекають військовозобов'язаних чоловіків в жовтні. До кінця жовтня в Міністерстві оборони планують запустити систему «Оберіг», яка буде обмінюватися базами даних про військовозобов'язаних чоловіків. Перш за все потрібно знати, що в системі будуть абсолютно всі чоловіки віком від 17 до 60 років. Тому в ТЦК будуть володіти наступними даними. Особисті дані призовників, контактні дані, телефон, імейл, інформація про батьків, сімейний стан, інформація про сім'ю, освіту, паспортні дані, особливо закордонні, інформація про місце роботи, інформація про дату і мету виїзду за кордон і дату повернення, дані про наявність судимостей, дані про притягнення до адміністративної відповідальності тощо. Робота працівників ТЦК буде полягатиме в тому, щоб знайти кожного чоловіка і поставити на військових облік, якщо чоловік з якихось причин ще не перебуває на ньому, а система «Оберіг» їм допоможе в цьому. Чи можливі повістки онлайн? У Міністерстві оборони розробляють різні плани щодо повісток онлайн, але спочатку потрібно внести відповідні зміни до правил військового обліку. «Слуги народу» запропонували, щоб більшість державних послуг були дозволені тільки в тому випадку, якщо людина буде верифікована в системі «Оберіг», це можна буде зробити за допомогою «Дія». Зареєструвавшись в системі «Оберіг», вона автоматично надішле вам повідомлення, щоб ви встали на військовий облік, якщо ви до сих пір цього не зробили. Звичайно, це не можна рахувати врученою повісткою, але зі зміною законодавства це уже стає реальністю. Нагадаємо, в Україні діє чимало заборон для чоловіків, які не перебувають на військовому обліку, і з часом їх буде більшати. А на даний час без військового квитка чоловіки не можуть працевлаштуватися, вступити до навчальних закладів, подання заяви на реєстрацію шлюбу або розірвання шлюбу в органах РАЦС, зміни адреси реєстрації місця проживання, постановки на консульський облік за кордоном, постановки на облік безробітних в центрах зайнятості. Раніше ми писали, як саме буде працювати система «Оберіг» та як за допомогою неї будуть шукати ухилянтів.